12 червня аграрії Мелітопольського району зібралися на традиційний сільгоспсемінар, який проходив на базі товариства з обмеженою відповідальністю «Freedom Farm Terra». Захід був присвячений початку зернозбиральної кампанії 2014 року. Голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик зазначив, що основною метою заходу є нагадування аграріям ключових моментів, на які слід звернути увагу під час жнив. Є ті питання, яким просто потрібно, ну, напевно, напоминати їх, піднімати ці питання, щоб про них, значить, не забували. В первую очередь это вопросы о технике безопасности проведения работ, связанных с уборками. Это о создании нормальных условий, значит, для механизаторов и для других работников, которые, значит, участвуют, значит, в уборке. Ну и, безусловно, мы стараемся приглашать на эти семинары представителей науки. На початку семінару присутні ознайомилися з технічним оснащенням підприємства, після чого приступили до пленарної частини заходу. Першим перед присутніми виступив головний державний інспектор з охорони праці Державної інспекції ВПК в соціально-культурній сфері, на транспорті та у зв'язку Ігор Чуваков, який зазначив, що кількість нещасних випадків саме у сфері агропромислового комплексу останнім часом збільшилась. На його думку, така невтішна статистика існує через нехтування елементарних правил охорони праці. Я сталкивался, приезжаю, газоэлектросварщик, механизатор. Все есть, и спецодежда, и спецобувь. Ходят в шлепанцах, как ему удобно. Последний случай – укус змеи. Кто от этого гарантировал? Правильно? Також Ігор Чуваков навів нещодавній приклад нещасного випадку на одному з підприємств Мелітополя. Ситуація така. В'їзні ворота, я в тому случаї, тому що я так доходжував, кожного всіх підстрілів. Трактор з прицепом. Під'їхав в ворота. Команда – стоп, різко під'їхав. Елементарний ворот. Женщина машет, женщина, не руководитель, не бригадир, женщина. У нас руководители просто женщины, которые там работают. А теперь момент, смотрите, когда нет руководителя, некому руководить. Вот в этих серьезных вопросах. Она машет, давай вперед. А он вместо того, чтобы вперед, бросает муфту, скорость не нужна. И вот этим прицепом ее придавливает к стене. Естественно, смертельный случай. Хотя написано во всех инструкциях, по ходу трактора находиться нельзя. Но команда у нас опять дает просто кто-то, как говорится, просто женщина, взяла и руководит этими командами. Исключите это все. Державний інспектор з охорони праці звернувся до керівників підприємств з проханням ще раз нагадати своїм працівникам основні правила безпечної роботи. Ви обов'язково проведіть доуборочне, просмотрите інженеру по охране труда, всю техніку, защитне ограждення, медосмотри і, саме головне, інструктажі. Соберите их и скажите, хлопцы, дорогие мои, я вас всех уважаю, потому что вы приносите благо как стране, так и мне. Но когда вы заходите на территорию предприятия, которым руковожу я, ну вы в смысле, ты должен и делать то, как оно у нас заведено. На семінарі начальник районного управління агропромислового розвитку Михайло Данченко зазначив, що наразі посіви озимих зернових знаходяться в доброму стані. Хоча навесні, озимені катастрофічно не вистачало вологи. На кінець березня озими у нас були у фазі кущіння, але в орному шарі у нас було всього-навсього 10 мм продуктивної вологи. Цієї вологи недостатньо було для нормального росту і розвитку озимих культур. А для нормального росту розвитку озимих культур необхідно 30 і більше міліметрів в цю фазу, в якій знаходилися в березні озими. Така ж ситуація в нас склалася і в квітні місяці. Дожді у нас в основному супроводжувалися грозами, а грозові дожді вони були локальні і захвачували не всю територію нашого району. І тільки у травні місяці вже більш-менш озимим поправилася картина в нас на полях з озимими і яровими зерновими культурами. Зернозбиральну кампанію аграрії планують провести із максимальним використанням власної техніки.
На збиранні зернових ми плануємо задіяти 176 комбайнів, із них 146 комбайнів – це власні комбайни, і 30 комбайнів – це наймані комбайни. Нагрузка на сьогоднішній день у нас складає на один комбайн 229 гектарів. Є в нас підприємства, ряд підприємств, яких нагрузка на комбайн невелика, які обновили свій парк. Це і Freedom Farm, і Росія, і Могучий, і Тераволм, і Прадвесна, і Дружба, і Мір, та й ряд інших підприємств, які на сьогоднішній день закупили більш продуктивні зернозбиральні комбайни. Цього року збір врожаю розпочнеться у ранні строки. Цьому сприяють погодні умови, що склалися на території району. На сьогоднішній день, 6 числа, всі ви бачите, що у нас в районі наблюдалися суховії і по сьогоднішній день, і температура більше як 35,7 градусів. Це все негативно впливає на сьогодні на формування повноцінного зерна і оці засушливі погодні умови, які супроводжуються суховіями, вони прискорюють у нас збиральні роботи. Уже практично на сьогоднішній день, якщо ми планували і думали, що розпочнемо збирання озимого ячменю з 20 числа, то практично уже на сьогодні озимі ячмені, хоча не по всій території, там де більше випадало опадів, вони більш зелені, але на більшості територій вже готові до збирання. На заході чимало часу було приділено і пожежній безпеці при Косовиці. Начальник Мелітопольського міськрайонного управління служби з надзвичайних ситуацій Денис Седік зазначив, що минулого року під час жнив рятувальникам досить часто доводилося гасити пожежі на полях. Статистика 2014 року – це 23 виїзди в течение уборки, за время проведення уборки. В кавичках 5 виїздів – це непосредственно забирання на полях. В этом году, может быть, информация, как говорится, преждевременная, но у нас уже был один случай, который дал нам возможность переживать на этот промежуток времени, на промежуток уборки. Причиною загоряння частіше всього є невиконання першочергових заходів по збереженню врожаю. Основная причина – это отсутствие косов, полей. Занимайтесь этим, планируйте, прогнозируйте, не пытайтесь экономить. Это в какой-то степени потом может весь экономический как бы, результат перечеркнуть. Все, что необходимо, это слаженность действий. Після пленарної частини аграрії виїхали на поля, де працівники Freedom Farm Terra поділилися досвідом вирощування сільгоспкультур. Керівник підприємства Олександр Перцевий зазначив, що запорукою успіху роботи в господарстві є зрошення та сільгоспкультура, які тут віддають перевагу. Основна бюджетообразуюча культура підприємства – це соя. От хто займається сільським господарством, той відчуває на собі скачки цін на підсолнух, який 2 роки вже практично нічого не стоїть. Полів – це стабільність, це урожайність, те, що ти плануєш. Ну, естественно, если это соя, то это, опять же, тот стабильный доход, который ты планируешь получить. Олександр Перцевий зазначає, що зрошення – це дуже затратна справа, але результат того вартий. Все это нужно создавать гидротехническую службу, это должна быть система охраны отлажена. Культура нарушения – это интенсивные культуры, это больше удобрений, больше гербицида, больше средств защиты, так что… Многие мои коллеги уже давным-давно отдыхают, а я, имеется в виду, допустим, перерывы между посевом и уборкой или между ранними и поздними зерновыми. А здесь за отдых можно просто-напросто забывать. Хотя, конечно, результат всегда стабильный и нормальный. У підсумку заходу районні керівники, що брали участь у семінарі, підкреслили важливість успішної діяльності сільгоспідприємств для інфраструктури району. В господарстві я не перший раз, Freedom Farm Terra – одне із тих господарств, де культура производства сельхозпродукции на самом высоком уровне. И сегодня мы смогли в этом убедиться. Мы видели и кукурузу, и сою, и подсолнечник. Сейчас вот мы находимся возле поля с рапсом. Вот. Я верю и надеюсь, что урожай будет хороший всех культур в этом хозяйстве, ну и во всех хозяйствах Мелитопольского района. Вот. Поэтому желаю всем нашим
сельхозпроизводителям хорошего урожая, хорошей цены на этот урожай, чтобы экономика наших предприятий была на высоком уровне. А это доходы в бюджет района, это социально-экономическое развитие района. То есть у нас все взаимосвязано. Основной, скажем так, бюджетонаполняющий является эта отрасль сельскохозяйственная. И мы непосредственно связаны, скажем так, если говорить, значит, о социальной сфере, о других, скажем так, сферах, которые финансируются, значит, с бюджета, значит, в районе, от нашего, скажем так, сельскохозяйственного сектора. Если сельхозники поправят свое экономическое положение, значит, то и бюджет от этого будет иметь только плюсы. Прогнозувати врожайність цього року аграрії не беруться, хоча сподіваються, що вона буде кращою, ніж торік.